Сучасні діти переважно знаходяться більше за комп'ютерами і проводять час з гаджетами, але вони так само цінують і сучасну книгу. І ми сьогодні розвіємо усі сумніви з приводу дитячої бібліотеки, тому що до нашої студії принесли таку кількість, величезну кількість книжок таких цікавих. І до нашої студії дуже рада, що прийшла сьогодні директорка обласної бібліотеки для дітей Ольга Прокопович-Ткаченко. І я дуже рада, що сьогодні ми маємо змогу поговорити про бібліотеку не просто як про сховище книжок, а і про культурний осередок вже на сьогоднішній день для діток. Дуже рада вас бачити. Доброго дня, пані Ольга. Дуже дякую за запрошення. Завжди відгукаюсь на ті запрошення, які популяризують як бібліотеку, так і дитяче читання серед мешканців громади. Так от, сьогодні дитяча обласна бібліотека ось має таке багатство, і це лише тільки маленька частинка того, що є у вас. Але з того, що ви принесли, можна зробити висновок, що книги просто неймовірні. Неймовірні зараз є. І не лише книги, що ще є у вашій бібліотеці? Розкажіть, будь ласка. Не лише неймовірні книги, а в бібліотеці взагалі зараз неймовірні і дуже змінилися за цей час, коли ви були дитиною. І для нинішніх діток, я думаю, дуже така прекрасна нагода відвідувати бібліотеку разом з батьками, поки маленькі вони, потім вже старші приходити для нас. Для цього в бібліотеці для дітей існують всі-всі абсолютно можливості. Як і чудовий світ книг, так і високий професіоналізм фахівців, які допомагають долучитись до цього світу, навчити батьків, допомогти педагогам. І, звичайно, таке багатство, яке ми маємо у вигляді цих книг. Загалом у нас фонд складає близько 160 тисяч примірників книжок. Зараз ми комплектуємось переважно сучасною українською літературою, перевиданнями класики. Все це дуже яскравому поліграфічному виконанні наших прекрасних видавництв, наших сучасних авторів, які пишуть для діток. Тобто функції бібліотеки направлена на те, щоб саме бути провідником між дитиною і книгою, долучити. Звичайно, бібліотеки дуже змінились, їх можна зараз назвати поліфункціональними такими культурними інституціями, які мають як інформаційно-пізнавальну складову, так і розважальну, навіть театральну складову, оскільки ми маємо ляльковий театр бібліотечний, і інтерактивну складову, коли ми можемо з дітками пограти, зробити квести. В нас діє психологічна служба, ми маємо в своєму штаті психолога. І навіть інклюзивний напрямок, коли ми надаємо послуги для діток з обмеженими можливостями. Тому сказати, що це просто книгосховище, це буде абсолютно невірно. Звичайно, не так. І бачите, скільки зараз є можливостей. Я коли дізналася, що можна прийти в бібліотеку і не просто там посидіти рівненько, а можна полежати, наприклад, на підлозі. Так. Посидіти на диванчику, на нашому прекрасному тигрику, які іграшки ми використовуємо в інтер'єрі. Бібліотека для дітей – це спеціалізований простір, а взагалі він просто дружній. Коли дитина з перших кроків вона заходить в бібліотеку і вже налаштована на те, щоб дати дитині себе відчути саме потрібною, саме дружнім таким спілкуванням. І все-все-все в нас від ярких таких кольорових книжечок, які ви бачите сьогодні. Та, ми зараз ще їх розгорнемо і покажемо, як вони виглядають. Це просто неймовірні книги. Я вам скажу, що ті діти, які не вміють іще читати, у них теж є змога прийти з батьками до бібліотеки, подивитися, наскільки цікавий цей світ, його розпізнавати потихеньку і готуватися вже до дорослого життя і дивитися потім далі інші книжки, які багато чого можуть навчити. Подивіться, ну просто супер, так, коли ось, бачите, коли можна отак складати тваринок, коли разом з батьками, з мамою там чи з татом прийти можна до бібліотеки, подивитися, що ж тут є. Ну супер, з такою книжкою дитина може просидіти багато часу, це точно. І стільки всього цікавого вона може звідси для себе винести. Ось, подивіться, яка
чудова книга. В домашній бібліотеці вони теж повинні бути, я так вважаю. Але якщо такої немає можливості, то, будь ласка, все це можна знайти в бібліотеці, прийти туди і посидіти з батьками. Я просто, знаєте, колись пам'ятала ще свого дитинства, от склався от такий от стереотип, залишився у нас, що от тільки ти заходиш, переступаєш поріг бібліотеки, все, мовчки, треба закрити рота, не розмовляти, проходити тихенько, брати книжку до рук і тихесенько, щоб ніхто там нічого тебе не почув, сидіти, не заважати іншим. Це справді дуже добре, що було так, але маленьких дітей це може злякати і відштовхнути від цього закладу. Він потім, дитина маленька, не прийде іншого разу. А якщо створені усі умови, дитина вільно себе почуває в бібліотеці, це зовсім інша справа. Звичайно. Їй хочеться, захочеться прийти ще погратися тими іграшками. І ще хотіла запитати, чи можна брати додому якісь із цих книжок? Звичайно, всі книги можна брати додому. Є такі окремі видання, які або в одному екземплярі в нас знаходяться, або дуже такі цінні, то ми пропонуємо роздивитися їх в читальному залі, але, звичайно, ми намагаємось дитині відкрити, подивіться на оці чудові книжки, на ці чудові ілюстрації. Це справжні витвори мистецтва, тому що видавництво докладає всіх зусиль, щоб книга була затребуваною. Працюють наші ілюстратори, працюють дизайнери, тому що поліграфія дуже прекрасна. Є і перекладні тексти, звичайно, на українську мову і світової дитячої класики, і книги наших українських авторів. Тому, звичайно, жодна домашня бібліотека не може містити того багатства, яке сьогодні має бібліотека спеціалізована для дітей. І до чого ще я хочу сказати, залучити обов'язково батьків до цього процесу. Тому що ми допоможемо, як батькам підійти до всього арсеналу книжкового сьогоднішнього літературного процесу і з чого розпочати. Розпочати треба якомога раніше. Ви дуже гарно сказали, що приходите разом з батьками, і це є ключовим сьогодні. Ми починаємо з сімейного читання і залучаємо діток найменшого віку. Чому це важливо? Тому що дитина ще не вміє читати, але вона може розглядати картинки з мамою, чи з татом, чи з бабусею, і бачите, що книжечка існує. Психологи радять навіть в 6 місяців дитинці показати, що книжечка є. Потім вона вже підростає, може з мамою біля року створювати якісь казкові історії. Тільки неймовірна книга. Бачите, я от зараз сама це дивилась, і дивилась би дуже довго. Да. Подивіться, як наскільки класно пропрацьовані сторіночки. Тут в серединці є, от подивіться, бачите, тут такий розріз, і в цьому розрізі є там комашки, метелики. А м'яка книжечка, бачите? Це дитинка ще не вміє читати, але вона знає, що є сторіночки, що вони гортають, що книжка приносить цікаве щось. Не було раніше взагалі такого нічого. Зараз такі інтерактивні книги з'явилися. Діти можуть не просто дивитися, хто там, і перегортати сторіночки, так, а вони можуть вже розмовляти з героями, вони можуть відкривати кишеньки маленькі. Такою книгою дитина не пораниться. Це для дуже малесеньких діток. Але тут можна надіти її, там можна і на руку. Тобто, розумієте, стільки зараз є можливостей для маленьких дітей повідкривати щось, позакривати і розвивати і моторику дитячу, звичайно, і дивитися за кольорами, дивитися, що тут можна приліпити, що відшити, може відірвати, я не знаю, але діти знайдуть, що робити з такими книгами. Це найменше. А коли дитина вже переходить до літер, вона починає вчитись читати, теж навіть є такі книжечки, які тексти по складах. Можна взяти, починати вже з дитиною вчитись читати, так? І потім вже, коли дитина навчилась читати, вона вже переходить до більш свідомого творчого читання, так? І тому дуже корисно буде ще дитина, коли вивчає літери, є такі книги
Вімельбухи, так? Вона ще може не вміти читати, але вона може розглядати такі чудові картинки. Це книга, де зовсім мало тексту, але дуже багато дрібничок, дрібних деталей, коли якісь герої проходять і створювати можна власну історію, спілкуватись з мамою, або зовсім ось книга без зовсім жодного немає тут слова написана, але з мамою ви можете створити власну історію, як же кучеряви заводять хом'ячка, наприклад. І такі книги вімбельбухів, це буквально я дві принесла, але їх більше. Так само, як книжки і іграшки. Бачите, і психотерапевтичного напряму, коли дитина боїться, в неї страхи засинати або що, так? Бачите, які є книги, і за допомогою нашого психолога бібліотеки можна навіть звільнитись від цих зараз у бібліотеці навіть є психолог, і психолог може допомогти так само дитині прийти до книги і може навіть допомогти їй позбутися страхів. Це просто неймовірно. І допомогти батькам, в яких моментах виховання, якимись труднощами спілкування, є такі вікові кризи. Психолог нас знає, які це кризи, і допомагає. Це і там не хочуть вчитись дітки, або гіперактивні, або не можуть зосередитись, або ще якісь є в них страхи, то можна прийти, поспілкуватись з нашим психологом, це абсолютно безкоштовно в нашій бібліотеці. Так само можна в бібліотеці зараз вивчати, і якщо дитина вивчає якусь ще мову, є такі книги, вони називаються білінгви, тобто книга на двох мовах. Наприклад, про Солом'яного бичка і сірка, тут книжечка, це українські казки, які переведені на англійську мову. І дитина може паралельно бачити як чудову ілюстрацію, так і тексти на вже двох мовах. Запам'ятовувати. І, звичайно, запам'ятовувати. Mm-hmm. Коли вона дорослішає, вона вже хоче знати більш ширше про світ оточуючий, наприклад, вивчити незвичайні професії. Це професії кінолога, які моменти пов'язані з цим, або біолога, або сурдоперекладача. Тут є такі, це треба брати і читати з дитиною. Мені вже так цікаво, аж хочеться просто подивитися, що ж тут, які ж тут незвичні професії люди, як вони складали, укладали цю книгу. Уявляєте, скільки праці було вкладено, щоб це все зробити? А роздивитись з мамою, сісти. Так. Дуже важливим є спілкування. Зараз дуже діти, знаходячи ці гаджети, за які ви казали, вони позбавлені спілкування. Іноді батькам легше дати дитині в руки так, телефон, смартфон або щось, але це дуже хибний погляд, тому що от цього ніколи потім ти не здобуєш. Ніколи. Не долужиш, бо діти починають від вас відвикати, звичайно. Вони вже хочуть і відпочити з гаджетом, і просто знайти якусь інформацію, та й взагалі інакше зовсім ставляться потім до батьків. Ну, я дивлюся, що тут, окрім професій, є ще і різні загадки, і тут ігри є. От, наприклад, треба знайти 10 панд, ось тут на цій сторінці, от я тут бачила десь. Так само ми граємо 10... з дітками, оце всі квести, оце все нові квести. Форми залучення до читання. 10 панд треба тут знайти, а тут ось улюблена їжа панд. Ось так, будь ласка, теж можна знайти. Це ж інтерактив, коли ти береш книгу, коли ти розкладаєш якісь пазли або ще, і так само, наприклад, ми дивлячись на ці чудові книги, зрозуміли, що треба змінювати і навіть таке слово, як бібліографічні посібники, здається, таке якесь слово незвичне, але вони бувають інтерактивні. Ми зробили таку їстівну абетку і інтерактивна гра така в нас сучасна, фетрова така в нас піца. Можна виконувати завдання, скласти на свій смак, знайти або наготувати тваринку, наприклад, собачка їсть ковбаску, там зайчик травичку і таке інше. Тобто ми даємо завдання дітками, і це дуже ще такий аспект, коли ми
працюємо з дітками з інклюзивної освіти, з напрямку інклюзивної освіти, коли їм такі даємо завдання, які розвивають і їх моторики, і якісь речі, такі мовні моменти. Тобто намагаємось все застосувати, що в нас є для розвитку дітей. Так само в нас є комікси, які дуже люди, дітки наші полюбляють, тому що ви знаєте, як діти люблять комікси. Навіть дорослий не так зверне увагу, а дитина візьме в руки. І такий напрямок комплектування такої літератури в нас теж є. Ну, коли дитина підростає, вона цікавиться, скажімо, своїм тілом, як, з чого вона складається і таке інше. І ось є такі неокниги, які містять такі чудові дзеркальця. Я не буду розкривати таємниці. Я навіть ніколи таке не бачила. Для чого? Ага. Кожен щось можна побачити. Колір цього дзеркальця якусь таємничку відкриває в вашому організмі. Тому, звичайно, такі книги теж в нас є. Теж просто неймовірні. Скільки всього цікавого. Я впевнена, що багато хто з нас дивляться, навіть не знали, що такі книги існують. Тому що неможливо. Батьки дуже завантажені. Батьки зараз працюють. І ми, до речі, запрошуємо вас і в вихідний день, у неділю ми працюємо. Можна прийти, поспілкуватися з нашими фахівцями, відвідати наші творчі об'єднання для діток, яких ще немає навіть 3 років. З батьками своїми, з мамами, приходьте в наш клуб «Моє серденько», і ви там всьому навчитесь. І ви будете знати, як діткам залучати до читання. Пані Олю, для маленьких зрозуміло, що вони ближче до мам. Якщо з мамою вони ще мають можливість спілкуватися, і мама щось їм дасть, то, звичайно, це добре. А от гаджети і таке ставлення до книжок трошки негативне, воно вже починає з'являтися у дітей старшого віку. Є. Я маю на увазі підлітків. 12, 14, 16 років. Вони завантажені самі. Вони повинні зараз надолужувати усю програму, таку важку для них навчальну. І все. І у того часу, який би вони хотіли присвятити розгляданню книжечок, у таких цікавих, навіть якщо це для молодшого віку, трошки молодшого, ніж це цікаво навіть і дорослим, то в них же цього часу немає. Їм треба вчитися. Чи є щось у вас таке, що могло би зацікавити і старших дітей? Звичайно. Тому що в нас є книги, які можна... це для середнього віку. Наприклад, «Аліса в країні див» і ще декілька книжок, де за допомогою смартфона можна книгу оживити. Це теж їх залучає до читання. Ми маємо вільний доступ до інтернету. Можна прийти і, як то кажуть, сісти окремо за комп'ютер. Можливо, вдома не так хочеться вчитися, а тут вже ти прийшов, сів уважно, за допомогою інтернету можна підготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання і взяти книжки, які розширять твої знання по певному предмету. Ну і, звичайно, в будь-якому віці дитина хоче і розважитись, тому ми маємо і розважальні програми, як вам вже казала, квести. А для більш старших ми пропонуємо пізнавальні такі заходи, розповідаємо такі цікаві факти по багатьом-багатьом напрямкам і культури, і загальних знань. Тому завжди щось цікаве знайдеться. Ми також організовуємо зустрічі з письменниками. Навряд чи хтось з батьків зможе надати можливість дитині поспілкуватися з письменником, а вони приїжджають до нас з усієї України, і ми вже в своїх стінах приймали і Тараса Прохаська, і Андрія Бачинського, Галину Вдовиченко, Христину Лукащук. Це письменники, які приїжджали до нас, спілкувалися з дітками. І ми готуємо такі буклетики з інформацією про автора. І маємо автограф. Кожна дитина може принести додому автограф. Це теж таким чином ми залучаємо до читання. А старші діти, якщо вони сприймають бібліотеку дружньою,
подружньою, коли вони виростуть, переживуть оцей свій нігілізм підлітковий, вони обов'язково приведуть своїх дітей до нас, тому ми спостерігаємо декілька династій вже наших читачів. Приходять, так, звичайно. Добре. Це, мабуть, ті вже діти, які колись ходили до вас, так, вони вже знають, що є в бібліотеці, які заходи можна там побачити і що почути. З приводу інформації, де знаходиться, де можна побачити усю інформацію, де можна знайти. Коли у вас заходи відбуваються? Вся інформація може міститись на сайті Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей. Ми маємо сторінку у Фейсбуці, можна заходити і до нас прийти на вулицю Сергія Єфремова, 9. І теж там інформаційні зони, де всі ці можна знайти заходи, інформацію про них, коли вони відбуваються. Наші контакти теж є на сайті, ви можете зателефонувати і... Я про що ще хотіла сказати, наголосити на чому. Якщо навіть не треба вам особлива якась книга прямо зараз, ви просто можете прийти до бібліотеки і подивитися, що там є. Так. Просто поцікавитись. Так. Так, поцікавитись. Іноді, я ж вам кажу, не вистачає спілкування. У нас є діти, які приходять просто, як ви казали, вже полежати навіть на диванчику з книгою. Можливо, як вам сказати, ну що сумно дитині на душі, все буває, так? І коли вони прийдуть до бібліотеки і зустрінуть, вони можуть погортати журнали. У нас є дуже... До речі, з приводу журналів. Так, які є журнали? Журнали в нас різного напрямку. І для підлітків, і для більш старших діток, і для малих з розважальними моментами. Це просто приходити, треба дивитись, тому що їх близько 80 назв, я навіть їх всіх не перелічу. Звичайно. Тому я ж вам кажу, жодна сім'я і окрема людина не зможе собі дозволити всього того, що має зараз бібліотека для дітей. Пані Олю, з приводу культури читання теж хотіла дізнатися, от як ви вважаєте, чи за останній час вона якось змінилася, культура читання? Чи, можливо, як люди ставилися ще 20 років тому до самого читання, до книжок, до бібліотек, зберігали? Так, цінність була книжка. Зараз у сучасних родин рідко знайдеться велика бібліотека, і так, щоб вони могли її кудись перевезти, наприклад, так? Тому що люди часто переїжджають, зараз багато винаймають квартири, свого власного житла. Якщо є там в людей, то після ремонту вже книжок і не залишається, так? Переважно. Так. І тут хочеться таку цінність залишити. І розуміти, що книга все ж повинна бути в сім'ї, повинна книга чомусь вчити. Так, зараз трошки змінилося ставлення до цього. Ставлення змінилося, загальна така державна, ну, на рівні сучасного світу, скажімо так. Це не притаманна лише там українцям чи іншим, це загальна така тенденція світова, але вже деякі більш такі розвинені високого рівня країни, це скандинавські країни, інші країни Європи звернули на це увагу, і такі державні програми в них існують, які саме залучають до читання і саме з дитинства. Чому? Тому що зрозуміло, що саме читання стає таким фундаментом розвитку саме інтелекту людини. А інтелект на чому зумовлений? На уяві. І ніщо інше ніколи не замінить книгу. Тому що готовий продукт, якщо дитина бачить по телебаченню, обгаджується це кліпові такі моменти, вона бачить готову картинку. А коли вона дивиться, читає книгу, ця картинка в неї складається власна. І тільки це розвиває мовлення, розвиває уяву, інтелект. І людина стає більш освіченою, і це вже є фундаментом для виховання і навчання і найкращих фахівців, і тих, що будуть розвивати в майбутньому нашу державу. Тому я особливо, як бібліотечний фахівець, вважаю, що саме читання з маличку, з дитинства є основою подальшого успішного розвитку вашої дитини.
Тут 100%, немає ніяких навіть думок інших, ніколи не може бути. Але ж зараз діти і змушені так ставитись до усього, що відбувається в нашому житті, бо їм іншого не дали. У них є гаджети, бо з шкільної програми вони мають можливість бачити лише тут цю книгу. І просто не вистачає і книжок навіть для освітнього процесу. Так, є це. Чи є у вас така підбірка? Так, розумієте, книга може бути і не тільки в паперовому вигляді, вона може бути в електронному вигляді, так? І я особисто теж як паперові книги використовую, так і в електронному вигляді. Тобто це теж, ну, реалії сьогоднішнього часу. Нехай дитина читає або слухає аудіокнигу. Наша така завдання наше, щоб саме показати батькам важливість читання. Це один з напрямків нашої роботи, саме популяризація читання, чим я зараз, власне, і займаюсь. Тому, якщо ми навчимо батьків, для чого у нас створюються оці клуби сімейні? Для того, щоб, приходячи до нас, мами і тата зрозуміли оцю важливість. І тоді, можливо, вони передадуть з покоління в покоління. А, звичайно, ми не можемо сказати, що протиставити якось інтернету, чи це не буде вірним, тому що, звичайно, що інформативно, електронні носії, інтернети – це вже перемога, і це зручно в будь-якому віці, і вони повинні йти паралельно, скажімо так, так? І, звичайно, і в освітніх закладах, і в бібліотеках, і в сім'ях ми разом повинні дитину. Дорослого ми навряд чи вже навчимо. Якщо дорослий не читав з дитинства і в сім'ї це не, ну, не ставилось на високий ранг, це вже неможливо навчити. А наше завдання дитячих бібліотек саме це не залишити поза увагою і допомогти сучасним діткам. Пані Оля, ну і ще так наостанок хотіла би запитати у вас, от які рекомендації у вас як бібліотекаря, що ж треба мати вдома, які книги, що треба залишити обов'язково дитині на згадку, щоб вона мала можливість перелистувати, щоб вона дивилася цікаве щось. Так. Для цього треба обов'язково знайти книгу, яка буде цікава саме вашій дитині. І може це бути перша, друга, десята книга, але вона обов'язково буде. І ця книга буде нагадувати дитині якісь моменти переживання, або радості, або суму. Але оці емоційна складова книги і читання, вона залишиться назавжди. В кожного з нас є книга улюблена дитинства. І якщо зберігати сімейні традиції, можна почати з улюбленої книги сім'ї, улюбленої книги дитини. І вона повинна зберігатися на поличці, як та, яка розгорнула душу вашого дитини. Я вам дуже дякую, пані Олю. Справді, настільки цікаво було пірнути в таку книжкову атмосферу, побачити таке різноманіття книг. Дуже сучасні, дуже гарні. Книги багато чого навчать, і вони будуть розвивати вашу творчість, уяву. І здібності дитини, звичайно ж, як тільки добре, якщо є така можливість. І я неймовірно рада і щаслива, що в нас в місті є така чудова бібліотека обласна для дітей, в якій не просто книжки є, а ще й різні заходи проводяться. Тому, звичайно ж, хочеться, щоб усі долучалися, приходили, цікавилися і просто проводили там час. Бо це зручно, приємно, ну, справді, з усіх боків тільки плюси. Тому дякую вам, що прийшли сьогодні до нас і принесли стільки всього цікавого.